Щорічно перед початком навчального року школярам та педагогам необхідно пройти огляд у лікаря. Однак карантин вніс свої корективи. Заступниця міського голови Рівного Галина Кульчинська розповіла, цьогоріч проходження обов'язкового медичного огляду відтермінували. Якщо ваша дитина йде з 2 по 11 клас, то обов'язкова щорічна станом на 1 вересня довідка про профілактичний огляд дитини, а з 2010 року такі довідки є обов'язковими. На їх підставі робляться відповідні зарахування в різні фізкультурні групи. Ну і, власне, це потрібно і для батькам, і дитині. Ви можете для своєї дитини взяти, якщо її ще немає, ми говоримо про 2-11 клас, і в вересні, і в жовтні, і в листопаді. Проте дітям, які підуть вперше до школи, потрібно пройти медичний огляд у спеціаліста. Адже відповідна довідка входить до обов'язкових документів майбутнього учня. Виключення стосується дітей, які йдуть перший раз в перший клас. Тому що медична довідка є серед обов'язкових документів при зарахуванні в школу взагалі. І оскільки дитина йде перший раз в школу, це практично її юридичне зарахування, серед цих документів є ця довідка. Тому вона має бути. Дитячий лікар Олександр Дейнеко розповідає, процедура отримання медичної довідки недовго тривала. Якщо педіатр не дає цільового направлення, не потрібно йти на огляд до вузьких спеціалістів. Дитина перед тим, як піти в школу, має отримувати довідку про профілактичний огляд номер 086. Тобто це головний документ, який надає відповідно заключення про стан здоров'я дитини. І відповідно на основі цього ми вирішуємо, чи дитина має відвідувати школу чи немає. Тобто, це не є таким документом, який нібито є пропуск до школи. Тобто, ось у нас є довідка, ми відповідно можемо ходити в школу. В першу чергу це профілактичний огляд. Педіатр додає, такі медичні огляди потрібно першочергово для профілактики, адже так можна вчасно виявити патологію та запобігти їй. Відповідно, щоб отримувати довідку, дитина має пройти в такі 2 етапи, тобто долікарський огляд і лікарський огляд. Долікарський огляд включає це антропометрія, тобто вимірювання ваги, зросту, оцінка зору дитини, слуху, вимірення пульсу, оцінка проведення проби Руф'є, відповідно. І другий етап – це вже саме лікарський огляд. Тобто лікар збирає скарги, дивиться дитину, обстежує її по всіх органах і системах. До того ж, деякі навчальні заклади вимагають наявності карти щеплень. Вона слугує додатком до довідки, виданої педіатром. Невід'ємною частиною цієї довідки є довідка про щеплення дитини, тобто це карта вакцинації, яка має бути в кожної дитини. І відповідно має бути щеплення зроблені згідно віку. Форма довідки 0063. Довідка про щеплення, відповідно, вона і слугує як додатком до довідки 086, щоб відповідно на основі цього зробити висновок, чи може дитина відвідувати школу. Зі слів заступниці міського голови Рівного, медичний огляд мають пройти і педагоги. Проте новий навчальний рік дозволять розпочати без наявності профогляду. Педагоги так само мали щорічні обов'язкові медичні огляди. Тепер по документах Міністерства освіти і Міністерства охорони здоров'я початок роботи нового навчального року можливий при відсутності наявності таких профілактичних оглядів у педагогів. Тобто ми так само це відтерміновуємо. Варто пам'ятати, на період карантину проходження медичного огляду відтерміновано, проте не скасовано. Дар'я Солодовник, Богдан Котнюк, випуск новин.